Продовжується податкова амністія. З початку року вже подано 150 заяв на легалізацію статків. До 1 березня можна скористатись зниженою ставкою при декларуванні іноземних активів. З початку року вже зареєстровано 20 тисяч ФОПів. У Державній податковій службі області вважають, що громадяни віддають перевагу офіційній роботі та сплачують податки. Протягом минулого року платниками області до бюджетів спрямовано понад 60 мільярдів гривень податків і зборів. Це на 13,6 мільярдів перевищує відповідний показник 2020 року. До державного бюджету надійшло понад 28 мільярдів гривень. Це на 6,6 мільярдів гривень більш відповідного показника 2020 року. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.